Перший день в лікарні, ковідній, в пологовому на четвертому поверсі. Це зараз тут інфекційна лікарня. Загалом це дев'ятий день. О захворювання. Здав УЗІ легень сьогодні в статусі. Подивилися, що погані справи. Аналіз крові підтвердив. Госпіталізували сюди буквально за півгодинки. Тут заново зробили всі аналізи, все перевірили. Починається лікування, мінімум на тиждень. Поки що без антибіотиків, будуть крапельниці, розрідження крові і всі решта заходів. Ну і ввечері подихати киснем, щоб трохи це підтримати.